Новини важливі, актуальні, свіжі. Це означає, що, звісно, те, що з нами наша Катя Сидорчук. Ну що, ти готова, Катерино, до новин? Звичайно, я підготувала свіжу порцію новин. Отже, ми продовжуємо інформаційний блок «Київського ранку» в студії Катерина Сидорчук. В столиці правоохоронці затримали хлопця, який збував наркотики через інтернет-магазин. Затриманий за одну закладку отримував 50 гривень. Наркотичні речовини він розкладав переважно в Дарницькому районі та на Лісному і Лівобережному масивах. Наразі відкрито кримінальне провадження, тривають експертизи. По вулиці Мельникова був затриманий молодий чоловік з наркотиками. В ході проведення невідкладного обшуку у зловмисника на квартирі було виявлено та вилучено понад 100 пакетів MDMA, марки ЛСД, марихуана та електронні ваги. Всі речовини були вилучені та направлені на дослідження. Музей чи слідчі дії? Розслідування вбивств на Майдані триває понад 4 роки. За цей час про підозру в скоєнні злочинів загалом повідомили 413 людям. Серед них – високопосадовці, правоохоронці, слідчі, прокурори та судді. Як початок будівництва музею Героям Небесної Сотні вплине на розслідування – дивіться далі. Майже 5 років тому тут, на вулиці Інститутській, на так званому п'ятачку смерті загинуло близько 15 учасників Майдану. Зараз тут меморіал пам'яті та хрест. П'ятачком смерті це місце називають самі родичі героїв. Серед них і батько Устима Голоднюка, якого застрелили 20 лютого 2014-го. Група протестувальників піднімалася Інститутською сюди до гори. І ось в цьому місці якраз був самий кровавий масовий розстріл. І Устим з групою хлопців піднявся коло Жовтневого, перебігли сюди дорогу, щоб винести поранених і вбитих. І в цей момент був застрілений підступно, застрілений в потилицю з цього боку. Чоловік згадує, його сина називали хлопчиком у блакитному шоломі. В ньому Устим на цих знімках. Тепер на місці загибелі сина батько каже, для нього важливо, щоб слідчий експеримент відбувся. Для мене, як для батька, важливо, щоб більше ця трагедія ніколи в Україні не повторилась. А щоб вона не повторилася, вона повинна бути розслідувана і повинна бути розказана правда, як це було, як це відбувалося. І саме для цього цей слідчий експеримент повинен бути проведений. Експеримент під загрозою через намір збудувати музей Революції Гідності, розповідає слідчий Генпрокуратури Сергій Горбатюк. Цієї середи визначать переможця тендеру на будівництво споруди, а невдовзі й розпочнуть роботи. Днів за 10 можуть розпочатися роботи, а до теперішнього часу не перенесено цей меморіал. Тимчасовий, не перенесений для того, щоб ми могли дійсно провести якісні слідчі експерименти, які не можна зараз зробити, на жаль, через те, що він заважає. Сергій Горбатюк розповідає, на слідчий експеримент потрібно щонайменше 16 днів. Коли почнуть будувати, його провести не зможуть, бо зміниться вигляд вулиці. На запитання журналістів, чому не провели раніше, Горбатюк відповів, що в прокуратурі були зайняті іншими експериментами в справі Майдану, а схопилися в липні, коли дізнались про заплановане будівництво музею. Відповідальність несе Київська міськдержадміністрація, якій листи направлені слідчим з проханням, з дозволом від родин Небесної Сотні, з проханням перенесіть, тому що ми хочемо завершити слідчі дії. За словами слідчого, відповіді на жоден лист він не отримав. Директор департаменту благоустрою Київської держадміністрації Дмитро Білоцерковець пояснює, щоб демонтувати меморіал, дозвіл департаменту не потрібен. Каже, музей пам'яті Небесної Сотні, де мав би опісля зберігатись матеріал, може сам найняти службу для демонтажу. Лише 16 жовтня надійшов лист від цього музею до міста, де вони навіть не кажуть про те, що місто має щось демонтувати. Вони просять місто надати дозвіл та допомогти. Тобто, в принципі, цей музей теж може найняти підрядника для того, щоб нічого не чекати. І спокійно все це демонтувати. Місто нічого не може заперечувати, навіть у міста немає повноважень давати дозвіл, тому що це не балансовий об'єкт міста. Точної дати, коли розпочнуть будівництво музею, немає. Розслідування вбивств на Майдані триває понад 4 роки. За цей час про підозру в скоєнні злочинів загалом повідомили 413 осіб. Серед них – високопосадовці, правоохоронці, слідчі, прокурори та судді. Реальні вироки отримали 2 людей. Відбуває покарання 1 людина – це громадянин Азербайджану Азір Тагіров. У розшуку 102 фігуранти у справі про вбивство учасників Майдану.
Поки це все, наступний випуск у 8:30. Київський ранок триває. Зараз для вас прогноз погоди.